зарядка, правильне харчування, домашні завдання, ігри та здоровий сон. Карантин – це не канікули. Діти мають навчатися далі. Просто зробіть вдома найкращу школу в світі, де можна, приміром, гладити кота, коли робиш уроки, а на перерві подивитися мультфільм. Якщо ти побачила тривогу в маленьких очах, обійми і поясни, що боятися нічого. Але здоров'я та безпека наших дітей – найголовніше. Будьте уважними до себе і до своїх дітей. Потурбуйтеся про дітей вдома. І все буде добре. Я лікар-педіатр і сьогодні хочу професійно заявити. Не займайтесь самолікуванням. Це може зашкодити вам і вашим дітям. Частіше мийте руки. Не виходьте без потреб з дому. Якщо ви гуляєте з дитиною, уникайте натовпів. Будьте з нами на стороні лікування. Не будьте на стороні хвороби. Раніше ми жили інший квартал, ніж на селище. Рішили більше займатися сільськогосподарством. І ми купили ця маленька руїна. І з 2005 ми будували хата і кліви. Ферма у нас до 3 гектар. Тобто є різні напрямки. Є напрямки для себе, для нашої сім'ї, для гостей. У нас багато гостей. Наприклад, маємо кури, гуси. Качки – це кури. Перше завдання – аби не користувати кім'я, це органічна ферма, аби не користувати антибіотик. Зараз по Закарпаття є проблема з тими кури, бо люди купують на базар піття, і вони самі вже не стануть кочки, не сідають на яйця, генетично вони там вже модифіковані, і то неправильно. Ми стараємо держати кури, які тут зародили у кочках. Тобто це питання лише собі, аби не було ці зміни, прогрес цивілізаційний нам не поможе в тому напрямку, зато ми шукаємо постійно ті старі сорти, які намного ліпші для господарювання. Є ферма, є виробництво і ми продаємо. Но завжди стараємо пояснити, що треба фермерські займати треба переробити самі, а не кому здавати, і сам займати продаж. Сироварня сама як ідея виникла в кінці 94-го, початку 95-го року. Тоді разом з кооперативом «Лонгомай» місцеві жителі думали, який би можна було зробити тут на місці проект, яким би не займалася ні влада, ні великий бізнес, який би одночасно був цікавим і давав таку можливість для поштовху, для економічного розвитку, для того, щоб в селі щось відбувалося, щоб був якийсь такий, знаю, відчуття якогось роботи, руху, щоб залучити якомога більше людей до проекту. Як офіційне підприємство ми запустилися у 2002 році, тобто за весь цей довгий період часу тут відбувалося будівництво, планування, оснащення, оформлення документів, пошук людей, які би тут працювали, різна дурна бюрократична тяганина. Але ми працюємо трошки специфічно, зараз ми це подивимося, ходімо. Це є наш приймальний пункт. Фактично ми працюємо з давальниками молока досить специфічно. Умова, на якій «Лонгомай», якого представником є Орес Дель Соль, надавав нам кредит, було те, що ми маємо працювати тільки з невеликими здавальниками молока і не працювати з великими фермерами. Тому люди, з якими ми працюємо, це люди, які мають вдома одну-дві корови і утримують їх як додаткове заняття або додатковий заробіток, або просто щоб прохарчувати сім'ю, бо, наприклад, є маленькі діти, то важливо в селі мати корову. От тут, наприклад, видно, як ми приймаємо в людей молоко, там люди приносять різну кількість молока, 5 літрів, 7, 10, 12, в кого скільки є лишки. Для нас найважливішим є по молоку те, що молоко має бути свіже, від здорової тварини, яка не вживала силос, комбікорм і антибіотики, і максимально швидко потрапити до нас. Це є сам цех, тут фактично відбувається безпосередня переробка з молока в сир. В цій частинці цеху у нас відбувається більшість процесів миття, також тут ми зберігаємо молоко,
і сепаруємо. Це фактично основний котел. Ввечері, коли ми отримуємо молоко, ми його охолоджуємо, залишаємо до ранку. Вранці люди приносять нове молоко, ми його додаємо до попереднього і також охолоджуємо. Фактично процес охолодження відбувається до того часу, поки ми не запустимо це молоко в переробку. Перше, що ми робимо, ми молоко пастеризуємо. Це є процес не надто приємний як для молока, так і для сировара, але українське законодавство нас змушує його робити. Тому ми молоко пропастеризували, охолоджуємо, вносимо в нього молочні бактерії, які заміщають ті бактерії, які ми вбили в попередньому процесі. Тоді додаємо сичужний фермент і залишаємо молоко в стані спокою приблизно на півгодини. Тоді відбувається нарізка сирного зерна. Коли сирне зерно нарізали, його ми починаємо помішувати і підігрівати, що відбувається зараз. І тоді гарячим ми його розлиємо в форму. Два сорти сиру ми розливаємо в такі от невеличкі чорні формочки. Селиски одразу гарячим пресуємо. Який сир тут не пресуємо, він у нас є самопресуючий. Декілька разів просто перевертаємо. Весь сир тут сиху знаходиться до наступного ранку після виробництва. Вранці його витягують з формочок і складають на спеціальну етажерку, пускають вниз соляну ванну, де починається все найцікавіше, така сирна магія, яку ми називаємо дозріванням сиру, а модно це зараз називати афінажем. Ми ходімо вниз в підвал. Це є наша соляна ванна, сир сюди потрапляє на другий день свого життя. Тут він отримує таку свою своєрідну консервацію. Селиський нарцис Карпат Меншул ми тримаємо тут рівно добу і м'який сиркус 15 хвилин. Важливо сирне перетримати тут, тому що він апріорі є продуктом, який може втягувати все, що біля нього знаходиться. Він не втягує рівно стільки солі, скільки йому потрібно. Якщо говорити про молоко, то тут є майже тонна молока. Завтра вранці цей сир витягнуть, складуть на спеціальні ялинові дощечки і понесуть вже безпосередньо на дозрівання до підвалу. Коли починався проект сироварні, мені був один рік. Тобто, часто, коли люди до нас приходять, я пояснюю, що проєкт сироварні – це не короткотривалий час, це дуже багато енергії, часу, і порівнюю з собою, як зрілою особою, що потрібен час для того, щоб підприємство становилося. Пам'ятаю дуже багато всього, і того, які були в нас успіхи, які були невдачі. Пам'ятаю те, як ми думали, що ми просто будемо варити сир, і всі будуть щасливі його в нас купляти, але склалося трохи не так. Село. Мені здається, що тоді жило тут трошки більше людей, ніж зараз. Було більше дітей в самій школі, було більше якогось такого позитиву, мені здається. Зараз люди готові виїжджати за кордон, тому що це легкий шлях, набагато складніше щось розвивати вдома, кудись рухатися, створювати ідеї, докладати до них енергії, часу і таке інше. Зараз я є одною з тих, хто молодих після освіти повернувся в село, в Нижнє селище. Для нас є важливим, в принципі, жити тут, розвивати село, рухатися і показувати людям, що жити в селі можна, жити в селі варто. Можливостей є надзвичайно багато. Все залежить від того, що люди готові робити. Тобто, в залежності від того, хто з молоді, які проекти сформує навколо себе, яку команду може сформувати для реалізації цих проєктів. Я вважаю, що можливо будь-що. То головне просто вибирати ціль і потрошки кожного дня вставати і рухатися до неї. Розвиток території – це дуже складне питання, тому що воно в першу чергу залежить від людей. То ми зараз можемо говорити, як я собі це уявляю, але якщо в мене не буде команди, з якою я зможу продовжувати те, що я роблю зараз з татом і Зоростом, то мої мрії ні до чого не призведуть, абсолютно. Основне, що я зараз бачу, це треба відтягнути дітей за вуха від смартфона, дати їм в руки книжку і відправити бажано в ліс. Для того, щоб вони відчули трохи того справжнього дитинства, почали читати, почали розвиватися і почали спілкуватися між собою. Коли вони почнуть спілкуватися між собою, тоді може бути якась мова про розвиток. На жаль, люди зараз не хочуть спілкуватися між собою. Вони готові написати вам в месенджер, але не готові постукати в двері і зайти в хату і сказати: «О, привіт, у мене є ідея». Перепони, вони дуже символічні. Тобто це питання компанії, як ти настроїшся, якщо ти розумієш, що є проблеми, сідаєш. Ми часто, навіть якщо немає можливості напряму сісти і говорити, в телефонному режимі приймаємо якісь рішення і рухаємося. Проблем таких, які не можна здолати, їх нема.
Команда – це просто люди, котрі розуміються дуже скоро один другого, довіряють, в першу чергу мають довіряти повністю на 100%. Для мене це важливо. Для мене це важливо не тільки для роботи, це важливо і для мого життя. Важливо розуміти, що ти не сам, в будь-який момент є люди, котрі тебе підтримають, котрі приїдуть. Важливо поважати один другий. Це перше питання. І не думати, що хтось з нас має розумне, або має щасливе, або має удачне. Бізнес – то шкідливе. Аналізуємо, що гроші роблять, ліпше не займати бізнес, а займатися філософією. Тобто вчитися умирати щасливо. Це перше, що там має бути. Якщо молод це буде так само робити, то я думаю, що тоді знайдуть ті рішення для своєї життя, які правильні. У попередній серії ти підписала контракт, за яким я контролюю твою музику, ти належиш мені.